Друга світова війна призвела до величезних руйнувань, залишивши після себе великі частини світу в руїнах. Саме тому головною метою створення ООН було запобігти війні в майбутньому. ООН – це місце зустрічі лідерів з усіх країн світу, де вони можуть спілкуватися один з одним. В ООН вони прагнуть досягти згоди щодо того, які правила й угоди мають застосовуватися в усьому світі. Ключові теми, що обговорюються в ООН, стосуються миру, безпеки, прав людини та сталого розвитку. Цілі сталого розвитку ООН – це глобальний план викорінення бідності, боротьба з нерівністю та запобігання кліматичним змінам до 2030 року. Сюди входять 17 головних та 169 додаткових цілей. Вони мають служити спільним орієнтиром для всіх націй світу. Одним із ключових принципів глобальних цілей є інклюзивність. Ніхто не може бути виключений із спільноти. Найуразливіші верстви населення повинні бути в пріоритеті. Кожна держава, велика чи мала, має однакову вагу голосу в Генеральній асамблеї ООН. Усі держави-члени зобов'язуються дотримуватися Конституції та Статуту ООН, у яких мир і безпека є ключовими. Найвпливовішим органом ООН є Рада безпеки. Вона несе основну відповідальність за підтримання міжнародного миру і безпеки. До складу Ради входять 15 членів, 5 з яких є постійними, а решта 10 обираються кожні 2 роки. Однак, незважаючи на те, що ООН є найважливішою організацією, яка зараз працює задля миру у всьому світі, багато хто вважає, що вона не справляється із багатьма світовими конфліктами. Широко розповсюджена думка, що організація повинна змінитися, щоб залишатися життєздатною в майбутньому. Генеральний секретар ООН оголосив про серйозні реформи. Кілька держав-членів також заявили, що вони хочуть змінити організацію задля забезпечення подальшого розвитку ООН. Усе ж, незалежно від наших поглядів, ООН є одним із найважливіших форумів у світі та ареною для міжнародної співпраці. Попри те, що ООН далеко не ідеальна організація, це найкраще, що ми на сьогодні маємо. Саме тому так важливо працювати разом задля захисту нашого світу.